Всім привіт! Ми починаємо «Ранок вдома». І сьогодні моїм напарником буде Дмитро Слівний. Костя, на жаль, захворів. Ми бажаємо йому швидкого одужання і чекаємо з нетерпінням. Тож, найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Дмитро Слівний. Музичний супровід забезпечує маестро Костянтин Драгульов. Не обійдеться і без візитів на кухню, адже шеф-кухар Ян Гуєн приготує смачні сніданки і нас навчить цьому мистецтву. А ще сьогодні в етері «Ранку вдома» прем'єра пісні гурту про Бас енд Харді і спілкування з фронтменом гурту Артемом Ткаченком. Поради нашої психологині Наталії Підлісної, як приборкати свою дратівливість. Історії розвалу імперії з давнини до наших днів. Розповіді про героїчну діяльність наших волонтерів. Та про техніку, яка допомагає українським воїнам. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість починати новий тиждень. Віримо в ЗСУ і ще на один день ближче до перемоги. На календарі 6 лютого, в цей день, у 1996 році, британці передали свою антарктичну станцію Фарадей українським полярникам. Наша країна сплатила символічну ціну – 1 фунт стерлінгів. Після розпаду СРСР Росія не захотіла ділитися з іншими пострадянськими країнами полярним спадком і залишила всі антарктичні станції собі. На щастя, англійці оцінили рівень підготовки саме українських фахівців і зробили молодій державі такий подарунок. На базі Фарадея створили українську станцію «Академік Вернадський». І сьогодні наші вчені проводять на ній дослідження та спостереження, важливі для всієї планети. А ще на станції є маленький бар. Найпівденніший бар у світі. Він також дістався у спадок від британців. Остання британська експедиція, яка передавала станції нашим полярникам, взяла з українців слово, що бар перейменовувати не будуть. І тому на Вернадському є і досі трохи Фарадея. Про інші історичні події 6 лютого, які варто відзначити у полярному барі, дізнаємось з рубрики «День в історії». Шостого лютого 1945 року на Ямайці народився Боб Марлі, найвідоміший співак у стилі регі. Перш ніж здобути всесвітнє визнання, він працював зварювальником. Дебютним синглом для 16-річного музиканта стала пісня «Judge Not». Через кілька років Марлі створив гурт «The Wailing», композиції якого швидко очолили світові хіт-паради. Музикант був дуже вимогливим. Після концертів завжди відслуховував записи, щоб удосконалювати свій спів. Композиції Марлі – символ боротьби з расовою дискримінацією. Найпопулярніші – «No Woman No Cry», «One Love – The Redemption Song». Боб Марлі помер від онкології у віці 36 років. На Ямайці знаходиться меморіальний музей легендарного виконавця регі. Цього дня, 1952 року, на британський престол зійшла Єлизавета ІІ. Юна королева очолила Велику Британію після смерті батька Георга VI. На той момент їй було лише 25 років. Церемонія коронації відбулася 2 червня 1953 року. На урочистості Єлизавета була одягнена у білосніжну атласну сукню з вишитими золотими та срібними нитками, гербами Великої Британії та співдружності націй. Придворний дизайнер працював над вбранням півроку. Вперше в історії коронація транслювалася по телебаченню. Подія зібрала біля екранів близько 27 мільйонів людей. Єлизавета ІІ – один із символів Великої Британії. Вона правила країною 70 років і встановила рекорд перебування на британському престолі. 6 лютого 1996 року бере відлік історія вітчизняної антарктичної станції «Академік Вернадський». Її за символічний фунт стерлінгів передала Україні Велика Британія. Британці залишили на станції всю необхідну апаратуру, а також спеціальне спорядження, необхідне для повноцінного життя в крижаній ізоляції. Головне призначення академіка Вернадського – проведення наукових досліджень. І за 27 років українські вчені провели їх тисячі. В результаті відкрили кілька нових видів тварин і рослин. Україна – одна з 30 держав – власниць цілорічних станцій в Антарктиді. А яким буде 6 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.